До Гааги прибули українські судові експерти Міністерства охорони здоров'я та Міністерства юстиції. Протягом тижня вони обмінюватимуться досвідом з фахівцями Міжнародної комісії з питань зниклих безвісти. А також співпрацюватимуть в лабораторії комісії, яка спеціалізується саме на ДНК-дослідженнях. Деталі візиту розпитаємо у власного кореспондента «Укрінформу» в Гаазі Ірини Драбок. Ірину, вітаю. Чи розпочалася вже робота? Коли слід очікувати перших результатів? Вітаю, студія. Так, зараз, власне, я перебуваю в штаб-квартирі Міжнародної комісії з питань зниклих безвісти, і от за моєю спиною якраз ви можете бачити процес. Це саме та лабораторія, де проводять ідентифікацію зниклих безвісти осіб. Тут фахівці вивчають та порівнюють зразки ДНК, що були вилучені з людських останків, наприклад, знайдених у масових похованнях. І там за склом в лабораторії вже зараз перебувають українські судові експерти, які прибули до Гааги для обміну досвідом. Від Міністерства юстиції, від установ Міністерства юстиції це 3 судових експерта, і від Міністерства охорони здоров'я теж 3 судових експертів. Перебуваючи в міжнародній організації з розшуку безвісті зниклих, мають можливість ознайомитися з роботою сучасної європейської лабораторії дослідження ДНК. Крім технологічних процесів, колеги також діляться з нами алгоритмами забезпечення якості проведення цих досліджень відповідно до вимог міжнародних стандартів. А це є важливою вимогою і запорукою того, що всі дослідження, результати досліджень, які будуть проведені нашими фахівцями, будуть належними доказами у міжнародних судових інстанціях. Власне, доступ до такої лабораторії в Гаазі він обмежений і дозволений лише у спеціальному захищеному одязі, як ви можете бачити. А також треба здати своє ДНК, щоб зайти всередину цієї лабораторії. Це робиться, аби виключити будь-які ризики та неточності під час роботи з отриманими зразками зниклих безвісти та їх родичів. Власне, я сподіваюся, що є можливість показати відео. Власне, тоді от на тих кадрах ви зможете побачити, як відбувається саме здача ДНК, це може бути аналіз крові чи зразок слини. І таку процедуру проходили сьогодні і українські експерти для того, щоб потрапити в цю лабораторію. Наразі це всі новини. Студія. Дякую, Ірино. Це була Ірина Драбок, кореспондентка «Укрінформ» в Гаазі, яка розповіла нам про початок роботи українських судових експертів в лабораторіях, що допоможуть ідентифікувати загиблих українських військовиків, яких вважають зниклими безвісти.